Михайлі, Альєре, там. А всі, все, собрались, як взяв, по купу. Не, хуже, я не пішов. Я вже в 40 піду. Бать, поміняти треба документи. Тут о 11 початок мітингу. Зараз вони збираються для кварти, для демонстрації. З кожним роком буде все менше і менше. А врешті-решт його взагалі це все? Взагалі забудете все. Молодь вже не так не віддається свято, не свято яке, молодше до цього вже так ще. Саме зроблено, як буде більше 20-15 років, я буду працювати, буде більше 20-15 років. Ну, вже в четвертому, тобто літній спектр. Там виходить 30 хвилин в ефірі, плюс старше.
таких